Росія не припиняє атакувати Україну з повітря. Вже сьогодні тривога тривала по всій території нашої країни, окрім південних областей. Вибухи вкотре чули жителі Києва. Люди рятувалися від обстрілів у метро. В одному із районів внаслідок атаки спалахнула господарська будівля. Наразі відомо про 6 уламків ракет, які виявили у різних районах столиці. У Подільському районі госпіталізували одного пораненого. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. Не обійшлося без ворожих атак із повітря і вночі. Вибухи пролунали у низці областей і, знову ж таки, у Києві. Над столицею сили протиповітряної оборони знищили понад 40 ворожих цілей. Ударів не було, однак уламки пробили дах житлового будинку у Подільському районі Києва. Інформації про жертв немає. Внаслідок атаки пошкоджені також житлові будинки та об'єкти інфраструктури в кількох районах Київської області. Загиблих та потерпілих немає. Дрони «Камікадзе» росіяни спрямували також по півдню України. Три з них знищили над Миколаївщиною, ще один над Одещиною. Ворог атакував нас дронами «Камікадзе». На жаль, за даними військових, є влучання саме уламків після збиття дрону «Камікадзе» у деякі об'єкти портової інфраструктури. Є влучання також на Хмельниччині. Окупанти вдарили по кількох об'єктах, один із них – військових. З ладу виведено 5 літальних апаратів. ВОВА уточнюють дані щодо постраждалих. На Дніпропетровщині ситуація трагічніша. Там одна людина загинула, 9 поранені. Серед постраждалих – 11-річна дитина. Під обстрілом була Покровська громада Синельниківського району, повідомили в ОВА. У вогні Харківщина окупанти вдарили попередню ракетою «Іскандер» по селищу Ківшарівка Куп'янського району. Постраждали 3 пенсіонерок, вагітна і 2 дітей. В селищі пошкоджено будівлю гуртожитку, 2 приватні будинки та газопровід. Також росіяни обстріляли село Глушківка Куп'янського району. Осколкові поранення отримала пенсіонерка. Уночі одна з російських ракет долетіла й до Львівщини. Її вдалося збити над Золочівським районом. На жаль, уламки впали на дерев'яну господарську будівлю. Вона згоріла, як і трактор, що стояв поряд. Постраждалих, на щастя, немає.